20 активістів так званого антимайдану, які брали участь у сутичках у травні 2014 року в Одесі, виправдали. 5 відпустили просто з зали суду. Слуги Феміди вирішили, що слідство не надало належних доказів та допустило чимало порушень. Також судді звернули увагу, що на лаві перед ними постали лише представники так званого антимайдану і ні одного із тих, хто підтримував Революцію Гідності. Мовляв, слідчі розглядали справу однобоко. Окрім того, взялися до роботи надто пізно. Приміром, вулицю Грецьку і торговий центр Афіни, де відбувалися сутички, оглянули лише через 2 тижні після трагедії. Нагадаємо, 2 травня 2014 року в Одесі сталися масові сутички на Куликовому полі, де були прихильники антимайдану. Хтось підпалив їхні намети. Згодом сутички продовжилися біля будинку профспілок. Саму будівлю також підпалили. Внаслідок протистоянь загинуло 48 людей. Ще близько 300 отримали травми.